Два місяці і збитки вже подвійні. За останні 8 місяців автовиробник «Богдан Моторс» має консолідованих збитків 66 мільйонів 400 тисяч гривень. Проти 31 мільйона за підсумками півріччя. Від початку року із конвейера зійшли хіба майже 11 тисяч автобусів і пікапів. Проти аналогічного періоду торік виробництво скоротилося на 23%. «Богдан» вважає такий стрімкий ріст збитків катастрофічним і просить владу захистити вітчизняне автобудування. Зокрема, утилізаційний збір для російських авто поширити на геть усі іномарки, що перетинають український кордон, для подальшого продажу. Ще компанія просить продовжити державні програми розвиток міського електротранспорту і шкільний автобус. Згідно із ними, нагадаю, при купівлі української автотехніки надають компенсацію по кредитних ставках.